В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У селі Чорноморка Очаківського району завершилась ювілейна 20-та Студреспубліка. Молодіжний захід тривав протягом 24-го та раннього ранку 27 серпня і об'єднав студентів з різних регіонів України. Речі складаться будуть з двох тканин. Зараз нічого не зрозуміло. Є верхня частина повністю, вона поєднується. Як би мовити, це буде передня частина, вона от. І потім додатково будуть робитися рукава іншого кольору. Так. Ірина Кузьменко приїхала з Полтави. У рамках студентської республіки дівчина бере участь у дизайнерському конкурсі. Цілих два дні видумувала дизайн, тому що нічого в голову не лізло. Буде в мене зроблене плаття та зроблений чоловіча футболка. Ну, наразі якраз мені допомагали викраювати, щоб воно хоч підійшло добре. Мені дуже подобається, що поєднується інтелектуальна частина з якоюсь творчою. Оскільки по інтелектуальній я вже виступала на нашій обласній, тому захотілося більше щось дизайнерське в моєму руслі, в якому я зараз працюю безпосередньо вдома. За кілька метрів від дизайнерської майстерні український миротворець Сергій Грабський читає учасникам з'їзду лекцію про події на сході України. Дивлячись в очі хлопцям, які стоять на передовій, треба розуміти, хто в них за спиною. І для нас дуже важливо зрозуміти, хто і про що думає сьогодні в ці складні часи, чим живе молодь, яка сьогодні збирається на цьому дійстві, тут, в цьому чудовому місті. І дуже важливо розуміти, наскільки рівень їхньої підготовки і активності, і готовності долучитися до реальних державних справ дозволить їм це зробити в найскорішій перспективі. Цього року у наметовому містечку зібралось 500 жителів імпровізованої республіки. У її межах протягом 4 днів входить власна валюта, обирається влада та діють прийняті учасниками закони. Ми питаємося тут, намагаємося бути якраз активними, просунутими і там все, що є актуальне в світовому контексті, тут запровадити, реалізувати. Дуже важливо, без того, що ми нікого нікуди не загоняємо, має бути свобода. Свобода – це принципова цінність для республіки, вільне відвідування і жодної цензури. Тема 20-ї студреспубліки – як досягти прогресу і миру в Україні та на планеті. У межах обраної тематики діяли круглі столи, тривали дебати та конкурси. Ця студентська республіка дала мені зрозуміти, що потрібно йти до своєї мети, йти далі. Нехай це будуть невеликі кроки, нехай це буде не на рівні країни, на рівні міста чи регіону, але потрібно до цього йти. І настане момент, коли український народ об'єднається, і тоді, тільки тоді, Україна заживе. Вона буде реально вільною, реально незалежною, і тоді в нас буде прогрес і процвітання, і мир. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У центрі міста на вихідних відбувся фестиваль «Холі». Учасники заходу спочатку вивчали танець, після його виконували і завершили захід обсипанням одним одного фарбами. Цей захід відбуватиметься в усіх обласних центрах України, і Миколаїв не виключення. Ми збираємо молодь, ми давали інформацію і в соціальні групи, і в інші джерела, для того, щоб кожен, хто бажає, або це молодь, або люди старшого покоління, могли прийти взяти участь. Подію анонсували у соціальних мережах, але організатори відловлювали майбутніх учасників посеред вулиць. Ну, я взагалі-то просто гуляла зі своєю лучшою подружкою, і до мене підійшла друга подружка і сказала, що тут буде красками, і я така, можна прийти сюди. Розпочали фестиваль з вивчення та репетиції танцю. Далі виступ вже під музику. Саме ж обсипання фарбами тематичне. Кольори – два – жовтий та блакитний. Почалось. Були і фарбові двобої.
Я вирішила взяти участь в такому закладі, тому що мені подобається, коли багато людей збираються разом, вони якось здружуються і тут дуже весело. День Незалежності для мене – це день народження України, це для мене дуже яскраве свято. Круто! Мені дуже сподобалось. Я вперше на такому святі. Круто, дуже. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. Команда ж нового дня не припиняє свою роботу. Приємного вам дня!